Колишній голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ у заслуженій відпустці втілив свою мрію молодості. Каже, хотів стати головою колгоспу, але щось пішло не так, тож став професійним будівельником. Але все-таки повернувся до свого бажання і пов'язав життя із землею та тваринами, відкривши єдиний в Україні завод по виробництву мармурового м'яса. Розповідає, метою проекту є вирощування, перероблення та культура споживання мармурової яловичини. Взяли в оренду десь до 1000 гектарів пасовищ. І зараз вирощуємо таку породу, це абердино-ангуси. І ми не тільки цей цех буде як забій, це буде і переробка. Тому ми, мета нашого проєкту – вирощування і повна переробка. І також культура споживання мраморної говядини. Побудову цеху, закупівлю та монтаж обладнання контролювали турецькі експерти, аби технологічний процес виробництва відповідав вимогам ісламу. Бо ж планують експортувати продукцію у всі ісламські країни. Дозволиться зробити і отримання сертифікату халяль. Поки що м'ясо експортуватиметься у Туреччину. Це точка росту всього м'ясного виробництва в області. І впевнений, що це створюється нова система. Екосистема, коли зв'язки між агровиробництвом і покупцем за кордоном набувають нових якісних показників і скорочується дорога між потребою ринку і вирощенням даної продукції. З відкриттям заводу у селі Великий Мицьк збільшилася кількість робочих місць. Жителі села проходять курс навчання у Туреччині. Потужності цього підприємства дозволяють безперервну роботу цеху, але через обмежену кількість поголів'я завод не зможе працювати щодня. Тому існує паралельний проєкт по відгодівлі абердино-ангуської худоби. Це забезпечить необхідний запас м'яса для безперервного експортування за кордон. Поки що це внутрішній ринок, але це дуже коротка перспектива, тому що вже у жовтні ми очікуємо делегацію з Туреччини, яка зробить за допомогою наших турецьких друзів, зробить інспекцію нашого підприємства. І, я надіюсь, дозволить нам звертатися у відповідні сертифіковані організації в Україні, аби ми отримали сертифікат халяль і мали можливість експортувати нашу продукцію не тільки в ісламські країни, а і в будь-які інші, які будуть цікавитися нашою продукцією. Завод відкриває доступ місцевим виробникам і фермерам до зовнішніх ринків. Тобто підприємство може виростити поголів'я, укласти прямий експортний контракт за умовами халяль, зробити забій і експортувати за кордон. Президент зараз ставить чітке завдання – максимальна прагматизація, економізація нашої зовнішньої політики. І ті позитивні напрацювання, які ми маємо з окремими країнами, вони повинні конвертуватись в конкретні проекти. І мерилом ефективності дипломатичної служби, зовнішньої політики має, власне, бути конкретний результат. Таким чином в Україні запрацює єдиний, унікальний завод, який висвітлить вигідність інвестицій та покаже можливості нашої області. Тетяна Цицюра, Денис Коломис, телеканал ITV.